Доброго вечора ще раз усім. Якраз вчасно ви запізнилися, тому що ми саме починаємо. Я ще раз повторюю, що такі події організовує освітній центр справ людини у Львові. Нам дуже приємно бачити на них не своїх друзів і подруг, не мам, дядь і двоюрідних братів та сестер, а, власне, дуже різних людей з дуже різними історіями та бекграундами. Ми також хочемо наголосити, що права людини, рівність та інклюзія, які ми намагаємось розвивати через освіту, ми бачимо як явище, яке перебуває в ширшому спектрі тем, між, скажімо, платниками та платницями податків і урбаністикою, як правами людини, зафіксованими в архітектурі. Для цього ми організовуємо дуже різні лекції. Сьогоднішню лекцію ми організували напередодні виборів. Для того, щоб нагадати, що політичні партії, за які ми будемо віддавати свої голоси, уже от пролетить і не побачимо, це не клуби політиків і політикінь, і не фан-клуби якихось людей на ім'я Юля, Вітя чи ще щось. Це групи тих людей, які би мали представляти наші з вами інтереси. Для того, щоб наші слова не були голослівними, ми запросили одну з найкращих лекторок у Львові та в Україні. Перш ніж її оголосити, лише подякую. Ця лекція стала можливою завдяки підтримці від Національного демократичного інституту Сполучені Штати Америки та уряду Швеції. Ну а тепер вітайте бурхливими оплесками керівниці західноукраїнського представництва Міжнародного фонду відродження, членкиня наглядової ради освітнього центру справ людини у Львові і політологиня, наша велика подруга Оксана Дащаківська. Дякую за представлення. Я зараз в тій хвилі сяду. Насправді хочу сказати просто декілька дуже важливих слів. Я боюся, коли мене представляє Біглов, тому що дуже часто, коли він каже, то людина, яка надає крила, щоб ви розуміли, поза тим, що я надаю крила, їх часто ріжу. Бо ми відмовляємо більшій кількості проєктів, ніж даємо. Коли ми говоримо, що коли він каже, що то лекторка, і я собі так думаю, в мене більше питань, напевно, є, ніж в тут присутній аудиторії, і я, напевно, на всі з них не дам відповіді. Але я буду дуже рада, як ви будете ставити питання, і ми зможемо проговорити ті виклики, які є перед політичними партіями. Але я теж хочу подякувати освітньому центру справ людини і головним чином за то, яку назву придумали вони для цієї лекції. Бо я надавала тільки тези, про що би я хотіла сказати, але я, власне, за неї дуже вдячна. Тому що вона дуже багатозначна, тому що слово «партія» було... То я виключила? Добре. Тому що зразу було написано слово «партія», але ви бачили, що була зображена дошка для шахів, для грів шахи. Бо це теж партія, і вона теж говорить про те, що партія – це не щось одне, то частина чогось іншого. Ну, але я для своєї ілюстрації вибрала ще одну фотку, яку ви теж бачите, бо то дуже добре про нинішні політичні партії, і не тільки в Україні, бо слово «партія» – це ще й дуже часто ми говоримо про тих, з ким вступаємо в партнерство. В даному випадку подружнє партнерство є вигідна, невигідна партія. Ну, і, власне, тут я вибрала для своєї ілюстрації, я вибрала цю фотку, яка показує, що насправді сьогодні партія – це про якісь тривалі стосунки майже як одруження з політичними партіями. Це так само про співвідповідальність тих людей, які йдуть до того шлюбу, але це так само про тих, хто обере шлюб. І тут я, напевно, далі там буду говорити про ці виклики, чому Ляшко, бо ж я могла взяти іншого лідера, тому що період персонажів в політиці дуже часто, яким можна назвати. Але так само я вас хочу запитати одну цікаву штуку. Як ви думаєте, скільки разів в своєму житті людина змінює свій політичний вибір? За кого вона хоче голосувати? Ну, є одні вибори. Проголосували за одну партію. На наступний раз ми голосуємо за ту саму чи за іншу? Скільки разів ми робимо такий різний вибір? Добре, дуже дякую за уточнююче питання. В розвинутих демократіях? Правильно, два рази. Перший раз і наступний зміна. А далі, як свідчить досвід, до 21 століття, це дуже теж важливий факт, люди не голосували інакше. Це було як шлюб.
ви його уклали з тою політичною партією, і ви його підтримуєте дуже довгий період. І от, власне, тому це слово і партія тут я так само використала для своєї цієї ілюстрації. Ну, я почну, як завжди, з історії. Чого виникли, для чого вони були потрібні, ті політичні партії, і з яких причин вони виникли? Насправді, ви знаєте, коли виникли партії? Та всі знаєте, правда? Бо то було пов'язано з виникненням парламентаризму, французькою англійською революцією, коли з'явилося таке поняття, як особисті права і свободи і політичні права і свободи. Коли люди говорили, що недостатньо, аби обмежена кількість людей визначала, як має рухатися ціла держава. З'явилося політичне право брати участь, насправді, не стільки там голосувати, скільки це було право на участь, голосувати, впливати на те, що відбувається в країні. Але це право на участь, яке було, можна було скористатися, воно дуже швидко трансформувалося в право на представництво, формувати представницькі органи і таке інше. Хто міг ним скористатися? Хто міг зібрати голоси виборців як сачком, як метелики? Тільки добре організовані групи. І тоді виникають добре організовані групи. Їх було, як правило, дві. Ті, хто за короля, ті, хто проти королівської влади, насправді. І вони дуже швидко почали набирати членів політичних партій, ті, хто їх підтримували. І насправді вони не набирали велику кількість членів політичних партій. Вони набирали певний мінімум, мали свою ідею, як повинно розвиватися це суспільство. Сачками ловили, заманювали до себе метеликів голосів. Ну, тут вони як через виборчі урни і формували парламент. Так виникли перші політичні партії, такі, які виникали насправді першими як політичні клуби. Як це працювало? Працювало це в ідеалі, в теорії це мало працювати так, що ті партії, аби залучити голоси виборців, вони мали зрозуміти, в чому інтерес виборців. Цей інтерес вони питалися там чи не в кожного зокрема, тобто це така звана робота в полях. Потім вони його типу мали агрегувати, що то означає? Інтерес індивідів зібрати в колективний інтерес. Такий, який відображав всіх. Вони мали зібрати інтерес, зрозуміти, чому цей інтерес незадоволений, яка є проблема, цю проблему трансформувати в рішення, і з тим рішенням пропонувати його, і альтернативно кожна партія могла пропонувати своє рішення. З тим рішенням вони виходили на вибори. З тим вони змагалися за те, хто за кого проголосує. І насправді оце було змагання, і звичайно потім, коли вони приходили до влади, вони теоретично мали це задовільнити, цей потребу, цей інтерес людей. Але насправді на практиці це працювало зовсім по-іншому. Ніхто нічиї інтереси особливо не збирав. В практиці виявилося, що оця історія з самими політичними партіями і з представницькою демократією, вона від початку має закладену кризу і велику проблему. Чого? Бо з одного боку ми з вами всі добре розуміємо, що мій інтерес дуже часто може бути задоволений тільки тоді, коли ваш, наприклад, буде обмежений. І виходить так, що партії, маючи на меті, декларуючи, що вони будуть задовільняти інтереси всіх, але розуміючи, що чиїсь інтереси вони мусять обділяти, вони від самого початку були вимушені грати в брехню. Вони мусили обіцяти виборцям щось, за що б вони проголосували, і знати, що вони цього зробити не зможуть. Насправді, те саме було з виборцями. Бо що ми хочемо від наших політиків? Щоб вони приймали правильні рішення. Але ж ми не хочемо, щоб ті правильні рішення зачіпали або обмежували мої інтереси. Правда? Якщо правильне рішення буде обмежувати інтерес, воно зразу не стає правильним. Тому в нас в суспільстві до сих пір існує та дискусія, хто нам потрібні, політики чи державці.
Бо державець то той, хто може переступити через цей інтерес. Та? Ну, ми так собі говоримо такими поняттями, а політик то той, що буде багато обіцяти. А насправді в самому понятті оцієї представницької демократії і політичної боротьби, змагання, було одразу закладено таке, що оце спілкування з виборцями, воно вимагало від партії брехати і не дотримуватися своїх обіцянок. Що це так само давало насправді? Тобто це називається грамотно подвійна легітимність політичних партій. Бо вони з одного боку мали оцю здобути підтримку виборців, а з другого боку вони мусили бути державцями, тими, хто повинен виключати і бути визнаними в середовищі самих політичних партій. І це насправді те, що залишається, бо ви можете обіцяти дуже прогресивні речі, хто є членами політичних партій, але якщо ви приходите в середовище, в якому у вас тільки два місця в парламенті, в міській раді чи ще десь, ви свої прогресивні речі можете тримати при собі, бо вас має визнати те середовище, яке там є, для того, щоб ви могли це реалізувати. Таким чином партії мають оцю подвійну легітимність. Насправді, так само виникла друга штука. Якщо хочемо змагатися за інтереси виборців, то має бути організація. Організація стійка, яка спроможна мобілізувати ресурси. А це означає, що в тої групи людей, яка працює в цій команді, ну, з'являється партійний інтерес, свій партійний інтерес. Просунути тих людей, кому треба, допомогти тим, хто допомагає ресурсами. І фактично цей інтерес, він ще більш ускладнює цю комунікацію, цю представницьку демократію, бо ми тепер маємо інтерес виборця, інтерес партії, інтерес суспільства, країни, що, те, що можна трактувати як загальне благо. Та дуже важливе те, що було в ті часи, насправді, було трошечки по-іншому мобілізувати ресурси. Та мобілізація ресурсів, на наш погляд, вона відбувалася дуже спрощено, дуже легко. По-перше, ви знаєте, що виборчі права надавалися поступово. І спочатку був дуже жорсткий майнові цензи, і то означає, що кількість виборців, вона дуже поступово збільшувалася. Бо там ви мусили мати певний заробіток, щоб мати право голосувати. Ясно, що голосували тільки чоловіки, жінки взагалі здобували це право значно пізніше. Ну і поза тим багато різних обмежень існувало. Тому кількість виборців, вона була дуже обмежена, збільшувалася поступово, але партіям по великому рахунку було легко мобілізувати ресурси, було легко мобілізувати електорат для того, щоб люди прийшли на дільниці і проголосували. І насправді в якийсь момент так само починає виникати оце питання, якщо як мають ми ж партії, вони пропонували своє уявлення про загальне благо, яке стосувалося всіх. Вони намагалися оцей наші права, наші інтереси якось так пріоритизувати, щоб воно виглядало і було для усіх загальним благом. Сформувавши одного разу цінності і цінності, значить, програму партії, воно в подальшому визначало їхню ідеологію, та? Але дуже часто оцей приватний інтерес того, хто мобілізує ресурси, приватний інтерес того, хто працює, він був насправді, він міг входити в суперечність з ідеологією. І що з тим було робити? Шукалися відповіді, трансформувалися і таке інше. І насправді, але все це призвело до того, що десь наприкінці 19-го, на початку 20-го століття наші партії перетворюються в офіси. Вони працюють як злагоджений механізм, який дуже добре розуміє, з ким він працює, дуже добре розуміє, ну, виборці змінюють свій вибір тільки два рази, так? Вони дуже добре знають свого виборця, дуже добре знають, хто за них голосує, дуже добре з ним працюють. Дуже серйозно починає працювати цей закон, який вивів Міхельс в 50-х роках 20-го століття, закон залізної олігархії. Він казав, щоб наскільки демократична партія не була, наскільки б демократичні базові засади вона не декларувала, рано чи пізно вся влада в партії приходить до обмеженої групи осіб, які приймають рішення. І от, ну, але це характер
характерно для всіх, грубо кажучи, підприємств, установ того часу, що є команда, яка управляє, і партії просто стали одним із видів таких установ, я то просто назвала офісу. Що ще було цікаво, що насправді, ви знаєте, що то таке дуже популярно, дуже модно є в фірмах бізнес того часу, і воно було таке саме в партіях. Фронт-офіс, бек-офіс, хто робить чорнуху, хто робить все те, що треба робити, хто робить це, що правильне. І, але насправді для того, щоб їм забезпечувати оцю дисципліну, їм вже були, партіям цього періоду, були потрібен все більше і більше ресурсу, і цим ресурсом ставали вже не виборці, а члени політичних партій. Залучалася велика кількість людей, які мали бути членами політичних партій, які мали платити членські внески, брати на себе відповідальність, брати участь у виборчих кампаніях. А чому? Бо виборчі кампанії, як і все того часу, все більше стають подібні на маркетологічні операції. Це маркетинг. І нема вже змагань політичних програм. Є як продати яку програму або як продати якогось лідера. І насправді є ще один дуже цікавий момент, тому що, власне, оці члени партії, вони регламентовані, має бути членство. Ви знаєте, що в Британії навіть були партії з колективним членством, тобто коли ви вступали в профспілку і автоматично ставали членами партії. Треба, щоб не бути членом партії, треба було писати заяву на вихід, а не на вступ, як раніше. І, значить, і насправді партії от за допомогою цих маркетологічних операцій, вони просто мобілізують свій електорат, який має прийти на вибори. І ще одне дуже важливе, бо вже тоді появляється одна маленька тенденція, яка потім переросте в щось значно більше, в те, що з'являються виклики в політичних партій, які не були прописані в їхніх програмах і ідеологіях. І вони мусили їх пояснювати своїм виборцям. І вони починають виконувати таку, насправді, дуже добру просвітницьку місію. Вони шукають власну позицію, шукають цю позицію аргументи за, намагаються її вплести в ту рамку, яка є, і пояснювати виборцям, чому так. Чому вони повинні голосувати, навіть якщо тут ці речі змінюються? Але це призводить до того, що фактично наші партії перетворюються в таких майстрів правди. Вони починають розказувати, що є істинним, що є правдивим, причому дуже часто не залишаючи нам, виборцям, можливості подискутувати. Не залишаючи нам можливостей почути всі аргументи. Вони дають нам остаточну точку зору, яку вважають, що ми маємо мати прийнятними. Яку ми маємо як виборці, як ті, які уклали вже свій шлюб з цими політичними партіями, що ми маємо її прийняти. Ну, насправді, теж я використала таку картинку, щоб ви там зверніть увагу, бо бачите, ця людина, лідер, він начебто по судинах витягує кров з тих виборців. Він живе. Партія живе за рахунок виборців, за рахунок нас з вами, але нам місця, як виборцям в партії, уділяється кожен раз менше і менше. Ну і насправді щось пішло не так. Це так існувало до кінця 20-го століття, і насправді щось пішло не так. Насправді більшість цих політичних партій, як вони формулювали всі свої позиції, воно залежало від того, який запит був у виборців. Справа в тому, що після 60-ті роки, 70-ті роки – це період економічного зростання в країнах Європи, в Сполучених Штатах Америки. І запит від виборців або надходив дуже такий імпульсивний і незрозумілий, або справді він був на соціальні права, на можливості для самореалізації. Але тоді
все ще існувало поняття більшості і колективного блага. І так, коли ви будете дивитися на, коли ми будемо дивитися в той момент на партійні системи, які формувалися в демократичних країнах, це переважно партійні системи малої, обмеженої кількості політичних партій. Якщо я не помиляюся, там від 2 до 5, тобто дуже цілісно сприймається електорат, та? Дуже цілісно сприймається суспільство, дуже порівняно легко знайти те, що буде об'єднувати всіх. І ці партії, і так ці партійні системи існували. Але починають відбуватися певні зміни. Зміни пов'язані з тим, що ми починаємо, кожен раз формуються, з'явилися нові інституції, органи місцевого самоврядування, президенти, партії, таке інше, збільшується кількість виборів, референдумів, збільшується кількість разів, коли люди ходять на дільниці. Що це означає? Ну, щоб ви розуміли, що порівняно з 80-ми роками, в 2012 році кількість виборів, кількість, коли людина пішла на виборчу дільницю, збільшилася в 4 рази. І це ще дуже відносна статистика, тому що деякі вибори відбуваються, це в країнах Західної Європи, бо деякі вибори, наприклад, вибори президента і парламенту можуть відбуватися в один день, і ви прийшли один раз на дільницю. Тобто така статистика. Збільшилась кількість референдумів, петиції, які почали голосувати люди. Тобто відчувається, що виборець починає формувати більший запит, хоче більшої участі. Але партії, вони все ще офіси. І партії, вони хочуть дуже сильно управляти цими процесами. Але вони стикаються з дуже важливою річчю. Більше виборів, зменшується час на кампанію. Зменшується час на кампанію, треба дуже швидко вміти формувати позицію. Дуже швидко вміти формувати позицію означає не думати про стратегію. Дуже швидко формувати позицію означає вестися на якісь такі теми, які є подекуди маніпулятивними. Або що роблять ще партії, вони, залишаючись отими майстрами правди, вони пропонують нам теми, які, на їхню думку, для нас будуть важливі. Ну, наприклад, питання, я зараз ризикую нарватися, але питання української мови. Державна, не державна. Ви зауважили, що коли не можна говорити про проблеми, які насущні, ми зразу ставимо питання, а що буде про мову? Чи коли в нас нема про що говорити, от зараз не дам, от зараз не дам. Ми, ще раз? Я думала, ви скажете те, що я хочу сказати. Або питання якихось меншин, які в суспільстві, хто має право, хто має більше, хто має менше право. Та? Або я зараз проговорю, які речі насправді деякі політичні партії висували. І це так само призводить до того, що ми маємо від самого початку викривлений порядок денний наприкінці 20-го, на початку 21-го століття. Ой, я все десь не туди натиснув. І насправді, що це призводить? Це призводить до того, що в нас дуже багато людей появляється споза партійного поля, і в нас дуже сильний запит на персонажів. Це, ви бачите цю людину, це бразильський депутат парламенту, діючий. Він всю виборчу кампанію, він не належав до жодної політичної партії. Я боюся зараз помилитися в назві, але він Рікі-Тікі, чи як приблизно з такою назвою, клоун. Він всю виборчу кампанію проходив в клоунському костюмі. Він говорив тільки 2 речі. Я не знаю, що робить Конгрес. Я йду туди, щоб дізнатися і вам розказати. І він набрав найбільшу кількість голосів виборців, які, в принципі, набиралися на виборах в Бразилії за всі часи. Він 1,5 мільйона виборців, він обігнав футболіста, просто щоб ви розуміли, який так само балотувався тоді до цього парламенту. Можливо. Він приходив так на деякі прес-конференції вже в парламенті, хоча він так само є в костюмі в парламенті. Він заявив, що на наступні вибори
18-му році він балотуватися не буде, бо він не зрозумів, чим займається Конгрес. І він, але він зробив дуже цікаву заяву, що, на його думку, 513 членів парламенту в Бразилії, з них 8 людей працює. І він сказав, що він один з них. Але він не знає, чим займається парламент. Конгрес. І, ну, тим, ну, такий персонаж. Другий персонаж, я думаю, що ви його знаєте. Це дуже відомий міський голова Роб Форд, він мер Торонто. Мер Торонто, який відверто мав расистські висловлювання, бився в міській раді, і про це є купа відео, бив свою дружину, п'яниця, і визнав на камеру, що він колиться. І тим не менше, він був обраний міським головою і не балотувався на наступний раз не тому, що його не підтримували виборці, а тому, що він, в нього було смертельне захворювання, він помер. Але так, хто знав, він мав підтримку виборців, і виборці були готові за нього голосувати. В Америці в політичних партіях сталася ще одна дуже цікава штука. Тому що кількість людей збільшилася, тих, які беруть участь у політичних партіях. В Америці взагалі все було дуже просто, бо насправді там був найстабільніший виборець. Там тільки два штати, які ніхто не знає, як вони проголосували би, ну, тоді, в 20-те століття. Всі інші там були дуже чітко визначено. І там виборчі всі кампанії, вони такі дуже спокійні. Кожен поставив свій прапорець, за кого він голосує. Всі волонтери знають, хто куди заходить, хто куди не варто. І спокійно відбувалися такі ці всі виборчі кампанії, тільки в двох штатах велася така дуже агресивна боротьба, бо там не було зрозуміло, хто куди належить. Зараз дуже цікава ситуація, тому що дуже багато людей вийшли з політичних партій. Збільшився дуже кількість людей, які не хочуть голосувати за жодну з партій. І для того, щоб якось змінити цю ситуацію, партії почали думати, як їм лідери, які хотіли зламати офісну оцю машину, яка була, почали думати, а що з тим робити. Та я дам вам питання, а ви скажете, чи придумали що? Чи може бути, що люди, відповідально ставлячись до політичного вибору, просто бачили, що всі політичні партії задовольняють їх потреби, і тому не вважали за необхідне перейматися, тому що знали, що їхні потреби будуть задоволені в будь-якому випадку? Насправді, дуже таке саме цікаве питання, тому що, зважаючи на те, там десь буде на наступному слайді, але добре, зважаючи на те, що кількість виборів зростає, в всіх країнах зменшувала кількість виборців, які готові були взяти участь у голосуванні. Доходило насправді дуже до цікавих речей, тому що партії думали, як мобілізувати свій електорат, і якщо вони навіть бачили, що хтось готовий прийти голосувати, то вони організовували мобілізацію, щоб він таки прийшов і проголосував. І існує декілька версій, які пояснюють, чому люди відмовлялися від свого голосу. В Америці дуже поширена версія про те, що всіх була начебто ідеологія, американська ідея, і політичі, і виборці не розуміли особливої відмінності. Насправді в 80-х роках 73% американців не могли назвати, чим республіканська партія програма відрізняється від демократичної. То теж правда. І голосували вони по старінки. Ну, тобто по звичці, по тому, що так було. І так, цей момент є, або не йшли на вибори. Але мені здається, що не треба відкидати ще інший момент. Зменшувалася кореляція між моїм голосуванням і рішенням, яке було прийнято в парламенті. Виборець не відчував, що голосування впливає, що те, як він голосує, впливає на політику своєї держави, не впливає на якість його життя. І це теж зменшувало потребу виборця іти на виборчу дільницю. Він думав, від мене і так мало що залежить. Я насправді говорила про те, що зростає оця потреба. Появляються деякі політичні лідери, які не можуть зламати офіс.
бо в офісі вже все відточено, все працює, знають, скільки чого треба надрукувати, щоб то спрацювало, де поставити волонтерів, які, щоб це спрацювало. І з'являються політичні лідери, які відчувають, що щось іде не так, і вони намагаються зламати офіс. Один з них – це Крістіна О'Доннелл, ми з немці. Вона одна з співзасновниць руху чаювання. Вона для того, щоб стати кандидатом на президентські вибори, щоб на праймери, щоб її висунули, вона зробила все, щоб привести в партію нових своїх людей. А партійна машина не змогла мобілізувати своїх. І вона стала кандидатом на праймеріс. І тепер, знаєте, хто ця людина? Це людина, яка відверто заявляє, що вона чаклунка. І вона виступає за законну заборону мастурбації. І ця людина мало не виграла президентські вибори, за неї голосували. Рух чаювання сьогодні перетворюється на ще одну фракцію, на ще одну політичну фракцію, яка досі діє в Сполучених Штатах Америки. І щоб ви розуміли, там вона не одна. Там багато різних людей з доволі дивакуватими ідеями. Так. Питання таке, а ну, може це насправді так є, тому що партії демократизуються, ну, вони отримують зворотній зв'язок від людей, і вони дійсно, ну, люди стурбовані там чаюванням, люди стурбовані там, ну, людям не важливо, що їх ще дружин б'ють, можливо, та? Можливо так? Насправді, теж дуже цікаве питання, 0,65% виборців вона здобула, а потім вони далі не пройшли, але мобілізувати виборців, які би проголосували, щоб висунути кандидата, вона змогла. І от, ну, тут насправді теж дуже цікаве питання, наскільки, чи має є той запит, чи вони все-таки, чи все-таки політики вміють сформувати запит. Задати тон. Знаєте, я бачу, ви хитаєте головою. Я пам'ятаю дуже добре вибори 2012 року в Україні. І я пам'ятаю дуже добре ці вибори і партійні кампанії, які велися. І так як та людина, яка працювала в той момент дуже багато в полі, то я вам скажу, що політичні партії взагалі не цікавилися, що пропоную, що цікавить і що болить людей. А нав'язували їм цю тему. Я приблизно думаю, що в Америці, я, ну, вибачте, я людина обмежена, я ті схеми, які знаю, такі накладаю на них в даному випадку. Мені здається, що тут треба було знайти такого персонажа і таку яскраву тему, яка би була зачіпала, приваблива, і яка би показувала, що цей політик або ця політкиня, вона є іншою. Вона відрізняється, вона пропонує щось таке, що, про що вартує насправді говорити. Вони є. Ну і тут я кажу, що в нас насправді ми далеко не пішли, в нас кандидатами на виборах була Сердючка, а зараз ми всі чекаємо, чи піде Володимир Зеленський в президенти, чи не піде. Це, ну, грубо кажучи, це в тренді, в тому, що відбувається зараз в політичних партіях. І, значить, що ми маємо наприкінці 20-го століття? Ми маємо, що виборці не йдуть на вибори, де багато дуже держав пропонують свої мобілізаційні кампанії, державні кампанії, щоб змусити людей піти на вибори. Одна з них була дуже дискримінаційна в Бразилії, бо там для того, щоб мобілізувати виборців прийти на вибори, їх запрошували дівчата в бікіні. Їх провадили до дільниці. Тільки так намагалися збільшити кількість виборців, які будуть голосувати. Але насправді є різні технології, ви розумієте, так? Час на політичні проекти зменшується, а фактично, що це означає? Що виборці стають, то партії стають такі, вони орієнтовані на випадки, які мають. Вони орієнтуються на приводи, але не на причини тих явищ, які є. А ще одне дуже стає цікаве, тому що відбувається дуже сильна фрагментація суспільства. Фактично перестає існувати більшість. Через появу оцих інтернет-технологій, через можливість самореалізації, через те, що більшість людей здобувають вищу освіту, через той рівень життя, багато людей починає шукати інші ніші, об'єднуватися за іншими інтересами. І класичні партії, вони не встигають на це реагувати.
Але разом з тим ми бачимо іншу тенденцію. Починають утворюватися нові політичні партії, і більшість партійних систем змінюється. Якщо раніше я вам казала, що кількість ефективних партій, так званих, була 2-5, то, якщо я не помиляюся, на кінець 2000-х років кількість ефективних партій вже була 7-10 в країнах Західної Європи. Тобто ми бачимо таку фрагментацію суспільства, яка переходить фрагментацією навіть партійних систем. А до чого це призводить? До того, що в нас не можна сформувати одноособові уряди. В 2012 році в світі було тільки 4 уряди, де правила одна партія. Всі інші уряди – це були уряди багатопартійні, уряди коаліцій, уряди, які сформувалися з не одної партії. І насправді починається так само, виникають в 2000-х роках починають виникати зовсім інші політичні партії, і, напевно, найвідомішою першою з них це була партія піратів. Виникла вона в Швеції, і це її засновник Рікард Фальквінге. І він, насправді, ця партія була настільки популярною, просто щоб ви розуміли, коли інші партії не могли назбирати своїх членів, вони назбирали буквально за місяць 20 тисяч молодих людей, які стали членами цієї партії. Партія дуже була перспективна перед виборами, дуже добре набирала голоси, але, на жаль, вони до парламентів так і не пройшли. Тим не менше, вони стали дуже популярними всюди, і вони почали, дуже багато піратських партій виникли в інших країнах. Що цікаво, що партія ця, вона так само чому вона така була успішна? Бо вона зрозуміла, які інтереси зачіпають людей. Як ви думаєте, що це було? Пірати? Вони вимагали скасування авторського права. З тим, щоб можна було користуватися ресурсами вільно, і вони казали, що це право на освіту, і що це право на самореалізацію людей. Їм не вдалося, вони щоправда, прийняли спільно з урядом одну з таких дуже цікавих постанов, яка стосувалася зменшення відповідальності за порушення авторського права. Вони діють до сьогоднішнього дня, в них декілька разів мінялася політика всередині партії, вони виграють на виборах місцевого самоврядування і, очевидно, нарощують свій потенціал. Так само я хочу сказати насправді, що таких нових політичних партій ми зараз насправді дуже сильно потребуємо. Ми потребуємо тих політичних партій, які би дбали про наші інтереси, які би дбали про наші права, які би їх могли транспортувати, перейти в рішення, аби вони перейшли в рішення. І от з таких політичних партій нам зараз насправді дуже і дуже бракує. Що важливо, я зараз хочу сказати. Партії з оцих офісних машин, вони ламаються, вони повинні перейти в поля. Але в полях ніша зайнята. Хто в полях? Громадські організації, ініціативи і рухи. І насправді тут партії починають десь певною мірою конкурувати з ними. Тому що громадські організації, ініціативи, рухи, вони знаходяться на дуже короткій дистанції з виборцем, короткій дистанції з людиною. Вони розуміють, що вони можуть зробити. Паралельно відбувається ще одна штука. І то не стосується не тільки тут і не тільки нас, України. Це стосується багатьох країн світу. Вам треба влада? Ні, не багатьом людям, вони після Революції Гідності особливо помітили, що можна зробити самому, дуже багато, і влада не потрібна. Цінність влади зменшується, в цілому світі зменшується цінність влади. Зараз ви скажете своє питання. І насправді це так само відображається на тому, що дуже багато політиків, вони зараз роблять дуже багато відвертих заяв, що вони не можуть через оцю розфрагментованість суспільств, розфрагментованість політичного спектру, вони не можуть прийняти
тих рішень, які вони їм хотілося. Вони не можуть мати і насолодитися владою, як вони собі то уявляли буде раніше. Багато людей, політиків, відомих політиків, можна почитати дуже багато спогадів, які кажуть, що влада виявилася тягарем, якої хочеться позбутися. Питання? Якщо подивитись на політику як на магазин, що ми приходимо і купляємо, то як можна, от у мене, можливо, неправильно, але ваше пояснення в мене транслюється в аналогію, що є очікування від того, що продавець вгадає, що хочуть покупці. Так не буде. Якщо покупці пасивні, тобто якщо виборці не знають, що як, і того не роблять, всі три пункти мають бути одразу, то ми нікуди не прийдемо. І те, що ви сказали, що влада нікуди не щезає, просто ми її функції виконуємо, ми їх не делегуємо. Влада потрібна, просто ми можемо це зробити самі, а можемо делегувати. Я хотів би включитися в дискусію стосовно питання щодо делегування. Так, можливо, нам потрібна влада, чи якась інституція, чи якийсь механізм, але я хотів би заакцентувати увагу на тому, що останнім часом в нас з'явилась можливість прямої або представницької демократії, яка плюс-мінус верифікована і перевірена. Та? Тобто, якщо раніше для того, щоб прийняти рішення, нам кожному потрібно було мати якогось свого представника, то зараз це рішення ми можемо приймати безпосередньо, і якісь справді важливі речі, як вже було згадано, голосувати там на референдумах, не на референдумах і тому подібні речі. Так, петиції підписувати. А другий момент, він полягає в тому, що, власне, для того, щоб це все реалізувати, ми можемо підключити кілька скриптів, там, не знаю, децентралізований уряд, смарт-контракт, який автоматично виконується без централізованого управління чи тому подібних речей. Але для того, щоб ця представницька демократія працювала, нам необхідний якийсь мінімальний рівень освіти, тому що кожне питання, воно потребує певного рівня експертності, і раніше цей рівень експертності ці політичні партії забезпечували. От у мене зустрічне питання, як нам обирати вибір, фактично без вибору, без необхідного її експертності в тому чи іншому питанні? Дуже гарні питання. Насправді, так. Знаєте, є взагалі, я не є, як то, партолог. Я не є спеціалістом в дослідженні саме політичних партій. Я користуюся тими знаннями, які в мене виникають в щоденній моїй роботі, в тому числі. І, напевно, якщо в мене тому і є така оглядова лекція. Друге, насправді, вона називалася про мою прекрасну партію. І я хотіла вам задати контекст, про який я буду говорити, і зрештою договорюся, що моя прекрасна партія є. Але, насправді, дуже вдячна вам за всі ці коментарі, які ви сказали. Насправді, коли ми говоримо про те, що партії допомагають організувати державу, але є інші форми організації суспільств, і одною з них є банально суспільство, просто і громадянське суспільство. І насправді багато теоретиків змагаються в тому, щоб довести таку, чи є залежність між сильним громадянським суспільством і державою. Якщо громадянське суспільство сильне, чи буде сильна держава? Якщо громадянське суспільство слабке, чи буде держава? І ми бачимо, що насправді, я схиляюся до тої думки, що сильне громадянське суспільство породжує сильну державу, але держава сильна, вона делегує повноваження сильному громадянському суспільству, яке воно може виконувати. Якщо сильне громадянське суспільство бачить, що його держава слабка, воно перебирає на себе повноваження держави. І не завжди це погано. Ми залишаємо той простір державній владі, який вона може виконувати ефективніше за нас, але це може залишатися за нами. Чому ні? Коли ми говоримо про те, ну, насправді, що поганого в ОСББ, ми відчуваємо відчуття співвласності, ми краще тим розуміємося, ми знаємо наші потреби, ми розуміємо, скільки внесків нам здати краще, ніж то розуміла бюджетна програма міста і закладалися якісь нам незрозумілі тарифи. Це самоорганізація, це те саме громадянське суспільство. Якщо ми говоримо про ті, я хотіла дуже закінчити з тими викликами, з якими сьогодні мусять жити політичні партії.
По-перше, сьогодні політичні партії не можуть акумулювати членів. З одного боку, це сильний їхній недолік, бо вони не можуть зібрати членів. Більшість партій скасували політичне членство як обов'язкове, і партійні внески тим більше ніхто не платить. Що це означає? Що якби в нас зараз 1500 людей, півтора, ломанулися в будь-яку політичну партію, вона би тупо стала другою, ну, скажімо так. І тут же знову ж таки питання до нас, чи хочемо ми того? Ми йдемо другим шляхом. Ми говоримо, що ці всі політичні партії нам не подобаються, не пасують. Більше того, останнє дослідження в цілому світі показує, що рівень довіри до політичних партій постійно падає, а в Україні 53% виборців не проголосували б за жодну партію. 53% виборців. А 20% виборців не знають, за кого голосувати. 73% сьогодні в Україні є з тих, які не готові голосувати в цій діючій системі. Сильне громадянське суспільство з потужним волонтерським потенціалом поки що за 4 роки виношує, очевидно, політичні проекти, які, напевно, появляться. Просто 4 роки, насправді, порівняно з вічністю, то є нічого. І тут ще треба трошечки почекати. Та? І наступне, що я хочу сказати. В партій немає можливостей мобілізувати виборців. Це теж дуже серйозний виклик. А найцікавіший є виклик той, що партії майже в цілому світі не можуть мобілізувати молодих виборців. І це, знову ж таки, виклик для всіх політичних партій. Ну, власне, моє питання, коментар якраз стосувалось того, про що ви почали говорити. Коли в нас ці кілька відсотків, які залишаються, порядка 25, вони в основному не представляють інтереси там людей до 30 чи людей до 40, і по факту реалізовують інтереси тієї групи людей, яка має кращу електоральну дисципліну, тобто пенсіонери. Та, і якщо говорити про Україну, як з цим боротися, як, зокрема, не знаю, працювати з тим, що в нас рішення про перерозподіл бюджетних коштів приймають ті люди, які ці гроші не заробляють, тобто пенсіонери, бюджетники і тому подібне. Я просто дуже, і насправді то в мене останні три речення. Я розкажу, закінчу лекцію, я знаю, скажу, що то останнє. І ви тоді, ми будемо дискутувати, я буду відповідати на ваші питання. Отже, виборці, партії не мають членства, партії не можуть мобілізувати, партії перетворилися, вони, які були тими офісами, клубами, вони сподіваються далі в такому чині вирулювати. Єдине, що вони намагаються зробити, розширювати політичні клуби, когось виганяти, когось залучати з ресурсами, які їм потрібні, або з привабливими людьми, які, на їхню думку, можуть стати отакими персонажами, які дозволять їм приваблювати електорат, голосувати електорат. І наступний такий так само виклик, який стосується політичних партій, це пов'язано з тим, що фактично вони перестали виконувати просвітницьку функцію, а почали виконувати пропагандистську. Вони починають змушувати думати про світ в тих рамках, які вони нам пропонують, а не то, що починає бути насправді. В них дуже в політичних партій дуже сильні конкуренти громадські організації, і це, ще раз кажу, це стосується всіх, і громадські рухи, які все частіше і частіше завдяки тим новітнім технологіям мобілізуються, люди виходять. Який вихід можливий з цього? Насправді, вихід ми вже бачимо, тому що ми якраз змінюємося зараз дуже серйозно від представницької демократії до такої демократії делібер партисипативної, партисипативної демократії, демократія, яка нам гарантує можливість участі не раз на 4 роки, а повсякденному нашому житті. Коли вона нам пропонує не лише зараз, там, не лише на 4 роки брати на себе відповідальність, а дає нам оці інструменти самоорганізації, місцеві ініціативи, в зв'язку з посиленням інтернет-технологій і всього іншого, цих можливостей може бути дуже і дуже багато. Те, що ви говорили і про смарт-сіті, і про електронні петиції, і це інше, воно є. Але насправді, як свідчить досвід, який
які є, що все-таки партії – це єдиний поки що інструмент, який прагне офіційно влади, може до неї офіційно приходити, і нові партії виникають в дуже і дуже великих кількостях по цілому світі. Тобто партії залишаються цим інструментом, і в нас все більше і більше буде поставати питання коаліцій, а не політичних партій. Причому ці коаліції можуть бути доволі дуже різними, і насправді так, вони будуть часто змінюватися відповідно до тих інтересів і запитів, які є. Ви абсолютно праві, коли ви кажете, що партії не повинні вгадувати. Партії не повинні вгадувати, партії повинні працювати з тим, щоб знати, чого потрібно виборцям. А виборець, в свою чергу, громадяни України, мають чітко показувати свій запит. Що ми хочемо? Заявляти про те, що нас не влаштовує. Насправді, інструментів для цього теж прекрасно і достатньо. І моя прекрасна партія, насправді, це та партія, яка буде працювати в полі, яка не буде сидіти в парламенті, а буде працювати в полі, яка буде використовувати інноваційні механізми роботи з усіма категоріями населення, допоки не знайде ту, яка буде її електоратом. І знову ж таки, не розраховуючи на тривалі і довгі шлюби, бо шлюб – то постійна праця. І коли ми, і там останній слайд, який я вже поклала, насправді в Талмуді було написано, що ми бачимо речі не такими, як вони є, а такими, якими є ми. І якщо ми не будемо самі працювати над зміненням і над пропозиціями оцієї рамки і картини світу, то ми будемо жити так, як це роблять інші. Тому мій вихід такий. Маєте проблему, для цього потрібні політичні інструменти. Ідіть, шукайте союзників, творюйте свою політичну партію, хай їх буде більше. До міської ради легко пройти. Дякуємо, Оксана Дощаківська. Дякую вам. А я лише нагадаю, що сьогодні прозвучала дуже важлива думка пані Оксани про те, що нам можна на місцях особливо делегувати представницькі функції громадським організаціям. А також ми сьогодні багато чули про те, що партії мають фінансуватись людьми, тоді вони не будуть фінансуватись олігархами. Пам'ятайте, громадські організації також кимось фінансуються. І нам дуже хочеться, як освітньому центру справ людини, лишитись чесними і вірними вам. Тому підтримуйте нас, щоб ми не ходили по грантам.